редакция. Територіальних водах України вже знаходилось з травня місяця, запасу того пального не було. Ці плями пального зараз ми вивчаємо з екологічної точки зору, які проблеми, який урон нанесено. Але ситуація ускладнюється тим, що зараз штормове попередження і такі погодні умови, що ми не можемо зараз нічого зробити. Усім привіт, з вами редакція. Нещодавно у міськраді знову заговорили про те, щоб розширити територію міста, приєднавши до Одеса села, що знаходяться поруч. Наприклад, Фонтанку, Дофінівку, Олександрівку та Крижанівку, що у Лиманському районі. Ці села ще з 2015 року ніяк не можуть об'єднатися в одну територіальну громаду. То Дофінівка виходить, то приєднується Олександрівка, то Фонтанка відмовляється. Але часу на усі розборки залишилося мало. Або села до лютого 2020-го роблять добровільне ОТГ з тими, з ким вони хочуть, або територіальну громаду створює держава. Ну і поки села думають, міськрада дуже зацікавлена в їх приєднанні до міста. Все одно селяни користуються інфраструктурою Одеси. Ми приїхали до Крижанівки, щоб розпитати місцевих та голову сільськради, що вони думають з приводу можливого об'єднання із містом та як там справи зі створенням територіальної громади. Як до цього ставитись? Отрицательно. Розумієте, що багато жителів Крижанівки, вони все ж таки користуються послугами міста. І тому місто, напевно, хоче, щоб це було якби більш офіційно. Та я не думаю, що це буде хороше. Це, во всякому випадку, всі так жителі Крижанівки думають, що нічого хорошого не буде. Ну, смотрите, зразу подорожає і світ, і вода. Ну, ми тільки переїхали, да. Крижанівку, так? Да. А чули щось про те, що хочуть Крижанівку перенести до міста, внести до міста? П'ятий район, типу, зробити, да? Ну, да, вроде як слышали. І що думаєте з цього приводу? Чи треба? Даже не знаю, наверное, удобнее будет. Але ж бюджет вже буде не сільський, тобто не ваш, а вже буде... Да? Вот это вот минус, который нажишь вот в стране, да, присутствует. Поэтому, возможно, и нет. Я вот в этой теме как бы... И вы бы куда больше хотели? До ОТГ чи до міста? Ну, если говорить откровенно, то мне, например, по роду моей деятельности лучше, если бы Крижановка относилась к городу. Угу. Да, скажем так... Потому что вы працюете у місті, так? Нет, я работаю как раз здесь, но, скажем так, тогда это иначе бы представлялось. Ну, то есть, когда ты говоришь о том, что ты работаешь в Одессе, это воспринимается
С одной стороны, коли говориш о тому, що ти працюєш в Крижановці, то сприймається несколько інакше. Ну, коли ви кажете, що я там з міста, да, а не я обласний. Я хочу, щоб залишилось, як було. Чому? Ну, так уже привикли. Я проти цього. А чому? А тому, що зачем нам городу? У нас нам треба об'єднатися вон Фонтанка, Александровка і ми. І нам хватить отак буде. Ну, дивіться, багато місцевих жителів, вони, наприклад, до лікарні їдуть на селище Кутовського, там, у дитячі садки. Чому? У нас є своя лікарня. Ви користуєтеся своєю лікарнею, да? Є лікарня своя. Є Фонтанки лікарня ще одна, наша теж. Є дитсади Фонтанки. В місті, допустим, дитсад стоїть дорожче, ніж мені легше ребенку повезти внука в Фонтанку, чем в город отдать, потому что дороже. Мы организовали и работу наших служб, и проживание комфортным, и поэтому люди не хотят город. Але вони ж користуються деякими послугами, які знаходяться у місті. Тобто, наприклад, до школ водять своїх дітей або ходять у поліклініки. З Суворовського району у нас теж діти ходять в нашу школу і в поліклініку. Сьогодні це добровольний процес. Давайте ми дадимо можливість добровольно об'єднатися громадам. Не вийде, посмотрим, що вийде із цього. Ну, потім буде перспективний план. И перспективный план – это тоже не закон. Сегодня добровольность. Давайте мы не будем лишать громад этой добровольности. Ще раз, останнє уточнення. Тобто ви кажете, що до терміну, коли закінчується можливість добровільно зробити ОТГ, ви зможете все ж таки зробити ОТГ? Звісно, ми сьогодні здраві руководителі, здраві депутати. Але ви це не зробили з 2015 року. Ну, ви розумієте, це складний процес. Ну, каждый видит свое видение в этом отношении. Віталію, вітаю. Ви стали радником меру. Саме з питань об'єднання. Розкажіть, будь ласка, ви сказали, що є дедлайн до 10 грудня, щоб подати документи, але в той же час у ОТГ є дедлайн до 20 лютого наступного року добровільно об'єднатися. Як ці документи між собою? 20 лютого це було озвучено на нараді губернатора, голови ОДА, але це не офіційна інформація, це так, ми всі вслух. Ми маємо на сьогодні доручення прем'єр-міністра України, головам ОДА, до 10 грудня подати до Кабінету міністрів перспективний план об'єднання територіальних громад. В двох словах, простими словами, що таке перспективний план? Будуть означені межі, значить там буде відповідна постанова Кабінету міністрів, буде Мінфіном просчитана, і Мінрегіоном буде просчитана спроможність. Тобто, що таке сьогодні спроможність? Це говориться, що громада повинна не більше, ніж на 30% бути дотаційною центром. При тому виді господарювання, які ведуть наші сусіди, я думаю, що ці всі громади, більшість з них, будуть неспроможними. Тим більше, якщо ми приймемо відповідні рішення по Одесі щодо відключення комунікацій чи інших питань з новими застройками, які там є. Якщо вони неспроможні, їх автоматом з Києва приєднують? Ну, буде відповідне рішення Кабміну. Тобто все рішення зверху буде йти? Кабміновське, так. Рішення Кабміну. З таким підходом, чи не викличе невдоволення, якщо насильно будуть приєднати, знову перекриття доріг якесь може початись на рахунок цього? Викличе. І про це говорили депутати усіх фракцій. Опозиційної платформи «За життя», «Слуга народу», «Блок Петра Порошенка». Тобто усі зійшлись в думці про те, що цей документ, який сьогодні пропонує обласна державна адміністрація, він нікуди не годиться. Ну що ж, з вами була редакція. Шукайте нас у соцмережах та пишіть у коментах, що ви думаєте з приводу можливого об'єднання міста із селами, що знаходяться поруч. До зустрічі! Після нічного трешу в одеському аеропорту, коли в турецького Боїнгу при посадці відірвало шасі, аеропорт тимчасово не працює, всі рейси скасовані. Трабл в тому, що турецький Боїнг стоїть на стерновій доріжці і блокує злітну смугу. В момент посадки, після того, як він коснувся полоси, подул сильний боковий вітер справа наліво, і самоліт виїхав за предели взльотно-посадочної полоси. Тобто передня стойка шасі їхала по ґрунту. В результаті цього інциденту вже відбувся подлом передньої стойки шасі. Відповідно, самоліт зараз не транспортуємо, він знаходиться, проводиться, працює комісія, вивчає інцидент для того, щоб вже винести експертне заключення. Зараз аеропорт Одеса оперує одною полосою, відповідно, якщо на ній відбувся якийсь інцидент, ми
не можем в целях безопасности принимать дальнейший полет. И ждем инженеров турецких авиалиний. Що цікаво, в день невдалої посадки Боїнгу злітну смугу заблокував невеличкий приватний літак. У нього також зламалося шасі, але при зльоті. Іронічно, але цей літак теж належить турецькій компанії. По предварительным данным, насколько мне известно, причиной подлома передней стойки шасси стала техническая неисправность воздушного судна. И связывать эти два инцидента не совсем корректно, так как, во-первых, самолет взлетал и садился, во-вторых, во втором инциденте имел случай выезда на грунт, а в первом это исключительно инженерная, скажем так, неисправность воздушного судна. А одеський нардеп Олексій Леонов впевнений, що два трешові випадки за добу – це занадто. В своїй інсті він заявив, що одеський аеропорт можуть закрити через перевірки спецкомісії. Усім привіт! Редакція «Некрильова 5», де знаходиться головний офіс патрульної поліції області. І сьогодні нам представили нового начальника патрульної поліції. Їм став 36-річний Олександр Костищев. Що нам про нього відомо? Народився у Дніпрі. Має дві вищих освіти. У 2014 році пішов у складі добровольців воювати на Схід України. Приймав участь у звільненні Маріуполя та Іловайську. З 2015 року працює в Міністерстві внутрішніх справ. Представити особовому складу та пресі його прийшов особисто Олег Бех. Особовий склад, я безумовно прошу підтримати Олександра. Він дійсно гарний керівник. Привітаємо Олександра Євгеновича. На першу зустріч з особовим складом, пресою та активістами, яких, до речі, довго не хотіли пускати до зали, новий начальник запізнився на 15 хвилин, представив свою стратегію, трохи розповів про себе, пообіцяв не робити кадрових змін та відповів на декілька запитань. Ми будемо вводити деякі нові підрозділи, які будуть пришвидшувати реагування, тому що з реагуванням... Ми в деякі моменти не встигаємо через те, що стаються якісь дрібні ДТП, які перегрожують дороги, і люди просто не знаючи, як вони в законодавчому полі можуть використати свої права без запрошення поліцейського. І якщо хочу сказати, якщо є пропозиції у громадськості, так само в мене кабінет відкритий, кожен може прийти і надати свої пропозиції. Сегодня начальник патрульной полиции уже, и я просто смотрел видео на днях, хотел бы вас спросить, вот сейчас как начальника патрульной полиции, выражение «я закрою» является ругательным? Це я так поняв, сказав, так? Дивіться, у нас згідно адміністративного кодексу, це буде образою, якщо людина надасть заяву. Екс-начальник Юрій Рибак подав відставку за власним бажанням після скандалу з Зоєю Мельник та проведенням внутрішнього розслідування. Я хочу вам сообщить о своєму рішенні. Воно не зв'язано ні з одним скандалом, ні з одною публікацією, ні з проведеною реорганізацією літом цього року. Время йти вперед, я оставляю ту должність. Це була редакція. Дивіться нас на телеграм-каналі, Фейсбуці та Ютуб. Побачимось. Адреса Преображенська, 17, стала першою адресою, на якій буде сьогодні відбуватися демонтаж історичних дверей. І почнеться реставрація цього елементу історичного дизайну. Це не останній в проєкті. На теперішній час ми проходимо процедуру експертизи по ще трьом проєктам. І я так сподіваюся, що найближчим часом буде запущено в роботу принаймні ще дві адреси по такому ж проєкту. Ми знаємо, що цей проєкт налічує в собі 11 адрес загалом. Його бюджет складає десь приблизно 1 054 000 гривень. Якщо ми звертаємось до приватника і віддаємо йому ці двері як приватну організацію на ремонт, скажімо так, або реставрацію в лапках,
то це дійсно буде коштувати на ті суми, які у нас по соціальним мережам нещодавно озвучувались, і ви знаєте, що там був достатньо невеликий зголос. Але зазначу ще раз, що ми повністю опублікували в Прозоро всю документацію. Розробка науково-проєктної документації на теперішній час, згідно ДБН, стоїть десь приблизно такий об'єкт, десь приблизно там 70-80 тисяч гривень. Єдиним, скажімо так, шляхом зменшити витрати на подібного роду заходи – це створення муніципальної майстерні, яка б займалася такими речами, як відновлення, реставрація історичних брам, дверей, віконних прийомів, наших багато інших елементів міського дизайну. Алло, редакція.